Синоптики поспішають заспокоїти жителів області, стривожених погодними сюрпризами. Кажуть, град, який нещодавно пройшов у Кривому Розі, буває раз на декілька років. Також наприкінці червня та на початку липня випала місячна норма опадів. Втім, стихією фахівці це не називають. А нас знову чекає посушливе літо. Червень лише наприкінці вирішив показати себе справді найбільш дощовим місяцем літа, кажуть синоптики. Норма опадів була перевищена в півтора разу. Крім того, фахівці передбачали град у Кривому Розі. Але жодні апарати не можуть сказати, де саме очікувати на таке явище. За даними синоптиків, град в середньому був діаметром 5 сантиметрів, тож стихією його не вважають. Крім того, вже традиційно спостерігають дощі в перших числах липня. І на цей раз норма опадів теж перевищена. За добу в окремих господарствах кількість опадів сягала від 60 до 112 міліметрів. В Лошкарівці, ще за даними метеостанції, у нас відмічено теж стихійне метеорологічне явище за чуть менше за 3 години, 2 години 51 хвилину, випало 78 міліметрів опадів, а за 2 доби 107, при місячній нормі липня 55. Дніпропетровці теж дивуються різким змінам погоди. Вважають, раніше такого не було. Вот летом мы такое жарко никогда не ожидали, вот, а вдруг высокая температура такая получается. А вот предыдущие дожди были, да, тоже не ожидали вроде, да? Ну так, не очікувала, конечно. Такі сюрпризи постійно відчуває на собі 76-річний Петро Олексійович. Каже, для цього віку нормально. Коли мені було ще навіть 40, я взагалі не помічав, що погода чи міняється, чи не міняється, мені все одно було. Ну а зараз, звичайно, дає себе знати. Слух, по-перше, трішки чую, що падає. Слух. І на ноги. За словами синоптиків, великі зливи вже позаду. Попереду спекотне та посушливе літо, адже середній температурний показник буде вищим на 4-6 градусів. Звичайно, коли воно, знаєте, як тиск і дощ, і зовсім не хочеться виходити з дому, хочеться тільки лежати під ковдрою. А коли сонце світить, то, звичайно, настрій покращується, вітамін Д все-таки. Софія Богуцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.